Паспорти України нового зразку розпочнуть видавати на Миколаївщині вже за 2 тижні. Власниками ID-карток стануть 16-річні жителі міста та області. Міграційна служба звітує, такі нововведення запроваджені лише у 8 підрозділах області. У Миколаєві це Корабельний та Заводський райони. Тут є необхідне обладнання для прийому заявників та внесення відомостей до єдиного демографічного реєстру. Заяви на отримання документу вже подали 30 осіб. Термін виготовлення – місяць. Процедура безкоштовна. На сьогоднішній день те, що врегульовано законом, дозволяє міграційній службі оформлювати паспорт у вигляді картки лише громадянам, яким на момент звернення виповнилось 16 років.